Друзі, всім привіт! З вами на зв'язочку InScience. Мене звати Олена, і я вітаю вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні в нас рубрика «Цікава тваринка», і говорити ми будемо про великих кішок. Наша лекторка Марина Шквиря. Наш вебінар традиційно складатиметься з трьох частин. Це безпосередньо лекція Марини. Після цього ми з вами потренуємо свою спритність та уважність в грі Кахут і перейдемо до ваших питань та наших відповідей. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам – рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. Ви вже могли бути знайомі з Мариною, адже вона вам розповідала про ПАНТ. Цей вебінар ви можете знайти в записі на нашому YouTube-каналі. Проте я все-таки вам трішечки нагадаю про нашу спікерку, хто ж вона така. Отже, Марина – кандидатка біологічних наук, координаторка проєктів Міжнародного благодійного фонду «Збережи дикість», співзасновниця ведмежого притулку «Біла скеля». Марино, привіт! Привіт! Дуже рада вас всіх знову бачити і чути. Сьогодні з задоволенням розповім вам про великих кішок, бо вони не тільки великі, а прекрасні. І я дуже рада буду вам показати трошки ще й своїх фоточок з експедицій і подорожей. Ось, наприклад, цього леопарда з Вутнуса Шрам. Прямо на першій фотці він дуже відомий в національному парку Масаї Мара. Хто такі великі кішки? Це найбільші представники родини котячих. Це леви, тигри, леопарди, ягуари насамперед, бо вони найбільші. Вони можуть важити і 150, і 200 кілограмів. А от гепарди, пуми і рисці трошки не дотягують, але все-таки не маленькі. Хтось з них живе в лісах Євразії, Північної Америки, хтось в джунглях Південної Америки чи Азії, в африканській савані чи пустелі навіть, або в снігах азійських гірських хребтів. На фоточці на слайді ми бачимо самця лева в Африці, в Кенії, який гуляє по савані. Це такий типовий ландшафт, де леви гуляють, живуть, полюють, народжують левенят. А на наступній фоточці – це рись в наших Карпатах у Львівській області. Вона якраз там сидить на рештах здобичі і дивиться на вас в камеру. І остання фотка – це тигр в Індії. А ось ця неймовірно красива фотка зі сніговим барсом не моя, але ви можете уявити собі висоту. Гірські хребти Гімалаїв, там дуже холодно, дуже високо над рівнем моря, може бути і 4 тисячі, і 5 тисяч метрів над рівнем моря, а ці котики там живуть. Що ж об'єднує таких різних тварин, що живуть в різних кліматичних умовах? І знову у нас в фотопастку заглядає наша карпатська рись, якій також це цікаво дізнатися. Деякі з цих видів часто є надхижаками або суперхижаками в тропічних ланцюжках. Адже вони не лише активно полюють, але й віднімають здобич в інших, воюють з конкурентами, забезпечують кормом видів коменсалів. Це ті, хто підгодовуються на залишках здобичі і рідко бояться інших хижаків. Полюють великі кішки переважно на копитних тварин, але ще на гризунів, приматів, птахів, рибу, інколи свійських тварин. Дуже-дуже різне може по-різному виглядати здобич кішок, але вони залишаються небезпечними. І найбільше з цих котів вміють голосно ревіти. Насамперед це стосується тигрів та левів. А ось снігові барси, пуми чи риці, хоч і не такі голосні, але мають широкий спектр звуків. В Україні можна навіть почути дуже високий голос риси в сезон парування. Наприкінці зими. Це якраз десь кінець лютого, початок березня. Щоправда, не всі зрозуміють, що саме чують. А ось цей звук, мабуть, впізнаєте, тому що могли його чути десь принаймні в National Geographic, в якихось фільмах чи передачах. Це тигр. Вражаєте? А більшість котів одинаки. Самці знайомляться з самичками кілька тижнів протягом сезону парування, а потім мама виховує кошенят сама і зрідка зустрічаючись з татом. Проте, наприклад, у леїв і гепардів все не так. Гепарди створюють так звані коаліції, самців-мисливців.
І звідти вони можуть тимчасово йти у відпустку, аби створити родину. Ну, типу, але живуть компаніями друзів тимчасово або родинами-прайдами постійно. На першому фото якраз мама гепард з гепардятами у спеціальному розпліднику в Сполучених Штатах, звідки гепардів потім можуть випускати в природу, в Африку. Але це дуже складна робота. І парочка гепардів, які тільки-тільки створили роди, ще думають над потомством. А ось ці два лева – це просто два друга. Вони поки що живуть разом. І кожен з них знайде потім своїх самиць, створить свій прайд і вже розмножиться. Левенята, які народять, залишаються в родині 2-3 роки, а інколи особливо самички і на все життя. Тигренята з мамою мінімум 2 роки. Інкошки, кішки рік чи півтора. Адже молодого хижака треба навчити полювати. Самому або в команді. Як виглядає взагалі полювання? Трошки відео для настрою, як полюю гепард. Побачили, да? Воно динамічне, воно вражає. Взагалі полювання може виглядати по-різному. З засідки, як це любить, наприклад, рись. Активним переслідуванням, як ми тільки що дивилися, і тут, звичайно, чемпіони гепарди, бо вони нереальну швидкість можуть розвивати до 90 км на годину. Або загоном, команді, як це вміють леви. Всі кішки знають і вміють, до речі, і способи. Просто в кожного виду є свій найулюбленіший, але що цікаво, майже ніхто не стрибає на жертву з дерева. Тобто ось цього можете не боятися, ну хіба що трішки. А все-таки чому люди бояться великих кішок? Бо еволюційно кішки дуже непогано пристосовані полювати на приматів, а ми з вами примати. До того ж, люди постійно руйнують середовище існування котячих. Пасуть худобу, рублять ліс. Гуляють там, де живуть дикі коти, тож інколи, на жаль, стаються напади. Але треба розуміти, що більшість левів, тигрів, леопардів, що стали спеціалізованими людоїдами, насправді це тварини, що отримали травми і дуже часто з вини людини, і не можуть повноцінно виживати і полювати. Тому не завжди треба звинувачувати тигра або лева, або леопарда. Дуже часто саме людина в цьому винна. І нам треба пам'ятати якісь, принаймні, прості правила, як себе поводити, аби цього уникнути. Ми з вами не переживаємо про те, що треба знати, наприклад, правила дорожнього руху, так? І поводити себе безпечно, коли ми виходимо на проїзну частину. Отак, люди в Африці і в Азії, в принципі, дуже швидко навчаються, як жити поруч з леопардами та тиграми. А що загрожує великим диким кішкам? Знищення природного середовища, звичайно. Ми вирубуємо ліси, ми будуємо дороги, ми розвиваємо гірські курорти, бо ми любимо кататися на лижах, ми випасаємо худобу, ми полюємо на копитних, а це головна здобич кішок по всьому світу. А ще дуже любимо їх за красу. І, на жаль, погано. Чому погано? Тому що люди люблять дитинчат котячих. І тому звіринці розмножують їх заради селфі. Заради прогулянок з левенятками, контактних майданчиків, продажу ватні руки. І ці тварини зазвичай не стають дорослими. Їхнє життя дуже коротке і часто болісне. І найкраще, що може трапитися з таким левенятком чи тигренятком, це якщо його врятують. От як на цьому фото воно потрапить десь в реабілітаційний центр, де його будуть лікувати, реабілітувати і потім все життя дбати про нього. Тому таку штуку, звичайно, підтримувати не варто. А ще можна приручити диких котів? Ну, частково так. А вони можуть впізнавати вас, вони можуть знати своє ім'я, спілкуватися, брати їжу, але вони ніколи не стануть безпечними. Це не домашня тварина, а це дика тварина. І треба пам'ятати, що кожне тигреня для фото – це знищення диких котів у природі.
Навіть дуже модні зараз гібриди, так звані кісавани, це метиси дикого сервала та домашньої кішки. Тож для їхнього виведення в природі все одно ловлять диких сервалів. І як би класно це не виглядало в Інстаграм чи на Ютубі, не треба це підтримувати і не треба мріяти про таку кішку в себе вдома. І, до речі, щодо гібридів. Вони бувають не лише маленькими. Бувають такі гібриди воліні, генетичні патології закріплені в штучних умовах. І в них завжди проблеми зі здоров'ям. Можливо, ви бачили десь в звіринцях чи цирках білих тигрів. Так оце не зовсім нормально. Ми зараз кажемо не про альбіносів. Ми кажемо про дуже модних тигрів білого кольору зі світлими очима. А всі вони пішли від однієї пари. А тому в них надзвичайно багато проблем зі здоров'ям. Їх дуже важко вигодувати, виростити. І все це робиться тільки заради комерційного збагачення. А є ще такі, як ось на фоточці лігри, тайгони, це метиси левів з тиграми, бувають дуже унікальні за кольором, вони бувають просто величезні, виглядають прямо як якісь первісні саблезубі коти. Але також це все ненормально, це людина робить виключно заради власного задоволення. А ось цікаві факти про нормальних, про диких котячих. Наприклад, леві ніколи не ворогують між собою. Ну, бувають дрібні непорозуміння, так? Але вони завжди знаходять компроміс. Амурський тигр і африканський лев – це найбільші коти на планеті. Вони можуть важити за 200 кілограмів. Просто уявіть собі, яка це велика тварина. А ще шкіра тигра, вона має такі самі смужки, як і його хутро. На цьому фото я якраз знайшла, коли ми робили УЗД тигру, і довелося поголити йому пузико, аби це УЗД зробити. І дуже добре видно, що не тільки хутро в тигра смугасте, а й пузико. Левенята взагалі народжуються плямистими. І до 2 років вони ось такі плямисті, як леопардики, ходять. А потім ці плямки сходять, і ми бачимо звичних нам левів. А снігові барси можуть огортатися пухнастим хвостом, як шарфом, щоб захиститися від холоду. І це важливо, тому що там, де вони живуть, справді дуже холодно. Ну, а ягуари і тигри обожнюють плавати і пірнати. І, до речі, на таку нормальну глибину легко. В Україні єдину велику дику кішку рись можна зустріти на Полісі та в Карпатах. А от маленький дикий представник котячих лісовий кіт живе в Карпатах, на Поділлі та на півдні, в Одеській області, наприклад. І він часто живе поруч з людиною, може навіть створювати пару з домашніми котами. Тобто, якщо ви зустрінете його в природі, можливо, ви навіть не одразу зрозумієте, що перед вами саме дикий червонокнижний лісовий кіт. А взагалі найкращий кіт вдома – це врятований, стерилізований, безпритульний котик, якому ви подарували дім. А найкращий спосіб врятувати левів, тигрів та ягуарів – не ходити в цирки, не робити селфі з дитинчатами, не лайкати таке фото навіть, уникати продуктів з пальмової олії, не купувати ліків та сувенірів з частин тіла котячих, ну і не гуляти наодинці там, де гуляють великі, небезпечні, але дуже красиві коти. Щоб всі були цілі та здорові. Ну, а тепер ми перейдемо до вашого домашнього завдання. Уявіть, що ваш персонаж зустрів велику кішку, якій в дитинстві не пощастило потрапити в контактний зоопарк, і ваш персонаж вирішив розпитати в нової знайомої її історію, як їй вдалося вибратися на волю та як утримання серед людей вплинуло на її життя. Поділіться з нами цією історією, і ми чекаємо. Дуже дякую за увагу, мені було дуже приємно вам це розповідати. Дякую вам всім за увагу, дякую, Марино, за таку цікаву розповідь. Друзі, перед тим, як ми почнемо грати в Кахут, хочу вам нагадати, які в нас будуть наступні події. У вівторок, 16 травня, буде вебінар Артема Чорнодуба «Нейромережі». Пам'ятаєте? Ви просили щось про штучний інтелект? Так от, готуйтеся. А в четвер буде вебінар Олександра Вериги «Як застосовувати штучний інтелект у навчанні».
Якщо ви переглядаєте нас на Ютубі в записі, то зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, поділитися ним із своїми друзями. А для слухачів та слухачок наших старших, ви можете підтримати нас на Патреоні або Buy Me a Coffee, перейшовши за посиланням в описі до цього відео або відсканувавши ось ці QR-коди. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. До нових зустрічей! Па-па!